Пане Ярославе, доброго дня. Доброго дня. Знаю, що приїхали з Києва, що маєте справи якісь на Кіровоградщині, але ви сказали перед ефіром, що в пріоритеті ми і наші глядачі, відповідно від них і від нас, я вам кажу за це дякую. Отже, Ярослав Володимирович, найперше, що я хочу спитати, це те, в якому статусі сьогодні ви, я маю на увазі, що нещодавно ви залишили СІЗО, чи продовжується ця справа і чи зберігається за вами статус депутата обласної ради, керівника юридичної компанії і усе те, що ви робили до цього? Так, статус депутата зберігається, статус керівника юридичної фірми зберігається. Що саме робив все до цього? Я багато чого робив. Ви займалися благодійною діяльністю, ви займалися політичною діяльністю. Чи займаєтесь ви усім цим, те, що робили до того? Так, займаюся, звичайно. Що стосується кримінальної справи, вона на якому етапі зараз? Розглядаємо. Тобто судові засідання ще будуть? Судові засідання вже йдуть, але вони йдуть вже об'єктивно, без адміністративного тиску. Без телефонного права і без всього іншого. І це мене дуже радує. І я хотів би, щоб в подальшому в нашій країні не тільки відносно мене, а взагалі відносно вся наша судова система так і працювала. Щоб ми вимикали телефонне право, адміністративний тиск, і щоб ми не прибирали людей, які не вигідні або незручні для ряду наших політиків, і не тільки політиків. Тобто ви сьогодні в полі гравець абсолютно такий же, як до того, коли так, сталася звичайно, ситуація звичайно. З кримінальною справою? У всіх смислах цього слова, і в футболі в тому числі, тому що футбол дуже люблю. Що стосується адміністративного тиску, все інше, до цього ми ще дійдемо, там окремий блок заготовлений мною, але я хочу все-таки повернутися до вашої діяльності до того, як почата була кримінальна справа, ви очолювали юридичну компанію. Хто вас захищає у цьому судовому процесі? Один із адвокатів – це якраз і являється працівник, який працював і працює в моїй юридичній компанії. Тобто не ви самі себе? Ні. Це кримінальна справа, тобто, я думаю, більш, мабуть, об'єктивно, більш професійно цим повинні займатися саме профільні спеціалісти, практикуючі спеціалісти. Ось вони цим і займаються. Це ваші ж люди з юридичної компанії? Так, так. В одному з інтерв'ю каналу «Свободний» ви розповідали про бунт в СІЗО. Вам довелося і цей пережити момент, будучи в СІЗО в Кропивницькому. Як ви оцінюєте роботу пенітенціарної служби в Україні? Сьогодні ви вже не просто споглядач, сьогодні ви вже відчули її роботу там на собі. Та я не тільки відчую її роботу, я на даний момент і максимально стараюсь допомогти тим людям, які там знаходяться. Там, розумієте, СІЗО, там знаходяться люди, яким ще не винесено вирок. Я вам хочу сказати, я не знаю, там дуже багато є людей, які дійсно невинні. І просто, щоб вони попадали під систему, просто, щоб вони попадали під машину цю, яка змолотює там просто цих людей, всіх смислах цього слова, і морально, і фізично, то я думаю, до цього не потрібно залишатися байдужим. А вона у нас дійсно не працює. І не тільки ця служба у нас не працює. У нас дуже багато служб, які не працюють. Розкажіть більше про ті події, яким чином вони торкнулися саме. Та я розповідав уже про ці події, як мінімум, якщо хтось хоче з глядачів це подивитися, вони можуть зайти на телеграм-канал «Свободний», там, вибачте, тому що він так називається «Свободний», а не «Вільний», і подивитися. Ну, просто повторювати те саме не хочеться. Ви ретельно обираєте журналістів, з якими ви спілкуєтесь? От, наприклад, телеграм-канал «Свободний», він є досить специфічним. Та я взагалі спілкуюся з усіма. Ну, якщо мені людина приємна, я з нею буду спілкуватися. Якщо мені людина неприємна, я з нею не буду спілкуватися. Там когось обирати, від когось ховатися, ну, в мене такого немає. Це, ну, більшість наших політиків, вони собі обирають, з ким їм зручно спілкуватися, хто їм задає зручні питання, хто потім там боти дописують, там, які вони молодці, як вони тут отстояли себе, як вони там щось там начебто робили і все інше. У мене такого немає, спілкуюся з усіма. Але якщо мені людина неприємна, з нею спілкуватися не буду. От ви мені приємні, я з вами спілкуюся. Дякую. Ви говорили сьогодні про адміністративний тиск і вплив, скажімо так, на вашу справу зацікавлених осіб. По-перше, чим ви це можете аргументувати? Чому ви вважаєте, що до вас якесь ставлення більш упереджене, ніж до інших? Дивіться, я вже це пояснював. Не один раз пояснював журналістам. Я думаю, всім все зрозуміло. Я не буду повторюватися, не буду переходити на особистості. Я думаю, що ми сьогодні зібралися тут взагалі не з цих питань. Якщо комусь цікаво, можуть подивитися ту історію, яка є в Фейсбуці. На даний момент ця історія на паузі, я так скажу. У мене була моя думка. Я не міг іти там по якійсь там графі, от так всі голосують, от так всі роблять, або ось так всі рухаються. От і все. Для цього було прийнято рішення, що мене виключити з партії. Мене взагалі хотіли там
на мене давили, на мене був там тиск і психологічний, і адміністративний, і фізичний, щоб я написав заяву, відмовився від своїх повноважень. Я цього не зробив. Тобто на мене так легко вплинути, і навіть в СІЗОН так легко вплинути. Я думаю, вони в цьому вже переконалися. Тобто на вас впливали ваші однопартійці? І однопартійці в тому числі. Навіщо їм це було потрібно? В якому саме сенсі у вас були розбіжності? Тільки що ми спілкувалися. У декого була зацікавленість в тому, щоб забрати бізнес. У декого була зацікавленість в тому, що я знаю. У декого була зацікавленість в тому, що я не йшов на поводу всіх інших і не йшов просто стадом, не голосував так, як давали команду. Ось і все. Сьогодні ви з ким співпрацюєте? Ви залишаєтесь депутатом обласної ради? Хто сьогодні ваші? Багато з ким. Прибічники, чи чий прибічник ви сьогодні? Та я не чий не прибічник. Я спілкуюся і співпрацюю з усіма людьми, з ким в мене співпадають мої життєві позиції. Ось і все. Це не означає, що це повинні бути політики чи бізнесмени. Це можуть бути всі. Ну, дивіться, йдеться про ідеологію. Кожен політик, очевидно, та немає в них ніякої ідеології, я вам так хочу зараз сказати. У кожного політика і пропозиції, які він робить своїм виборцям, підпадають під певну ідеологію. Дивіться, я не роблю ніяких пропозицій своїм виборцям, взагалі ніяких пропозицій ви не роблю. Ви її робили раніше, очевидно? Не робив я навіть цих пропозицій, я просто робив свою справу, я просто працював. Люди це бачили, мене обрали. Ось і все. Не було ніяких пропозицій, не було ніяких обіцянок, так як зараз їдуть, там зустрічаються, розповідають, що вони там парти виділять, там вони те відремонтують. Тобто ви готові працювати будь з ким, з будь-якого політичного сила, з будь-якого політика? Ні, не з будь-якого, я ще раз кажу, я готовий працювати з тими людьми, з ким у мене співпадає моя особиста життєва позиція. Давайте тоді ми її розтлумачимо, вашу особисту життєву позицію. Я чому до цього дивіться, так? Я вам поясню дуже коротко. Я доспитаю я вас, давайте. Чому я про це хочу зупинитися і більше поговорити. Ми з вами говорили на початку нашої програми, що ви залишаєтесь в тому ж статусі, кому і були. А саме, ви депутат обласної ради. Відповідно, ви несете відповідальність перед тими, хто вас на цю позицію делегував. Це люди з того округу, де ви працювали. Очевидно, їм би було цікаво знати, якими саме керуєтесь ви мотивами, голосуючи чи не голосуючи. Очевидно, виборцям варто знати, які ідеологічні позиції вам близькі. Ну, наприклад, це ОПЗЖ чи це швидше, там, я не знаю, БПП, чи там Європейська солідарність, як вона називається сьогодні, чи це, можливо, Слуги народу сьогодні. Тому що кожна політична сила має свою акцентуацію на певних там важливих речах. Для когось це про національні речі, для когось це, ну, скажімо, там економічні якісь позиції, вони їх виносять домінантою. Тому я й хочу зрозуміти вас, з ким ви сьогодні працюєте, чия ідеологія вам близька, якщо ви сказали, що з тими вашими однопартійцями вона була різною, і через те ви звідти пішли. До речі, наскільки я знаю, все-таки однопартійці наполягли на тому, аби ви залишили. Та ні, вони наполягли, їх просто зібрали, їм дали команду, щоб вони так проголосували, ось і все. Вони не наполягали. Я ще раз кажу, там не було своєї позиції. Ви залишили позиції. Фракцію, бо фракція цього захотіла. Та там не фракція це захотіла. Це захотіли відповідні, там, грубо говоря, 2-3 людини. Ось і все. Яка фракція? Там фракцію збирали перед засіданням і казали, потрібно голосувати ось так, ось так, ось так. Мене це просто не влаштовувало і все. В зв'язку з тим, що ви є політиком далі, ми про це проговорили на початку нашої програми, і ви продовжуєте свою політичну діяльність, очевидно, вашим виборцям варто знати все-таки, яка із політичних сил сьогодні є ідеологічно близькою вам. Дивіться, я ще раз там поетапно буду відповідати на ці запитання, що я являюсь не політиком, а політичним діячем. Політик і політичний діяч відрізняються чим? Політик женеться за своїм рейтингом, політичний діяч просто працює і робить там свою роботу, несе свою якусь відповідну нішу. Сказати, що в мене є якась ідеологія, я думаю, що в політиці дуже мало ідеології. Її ну, подають там в Фейсбуці, її подають в якихось там програмках, її подають навіть на телебаченні. Але потім вона змінюється, і все одно всі там домовляються, всі працюють, як їм вигідно. З ким я готовий працювати? Та я з тим готовий працювати, хто готовий дійсно працювати і щось приносити, як мінімум, для того округу, для мого рідного району, а як максимум – це для України. Тим не менше, є, скажімо, червоні лінії, вони завжди є, як у кожної персони. З ОПЗЖ не готовий працювати, так, і з солідарністю також не готовий працювати. Працює на території, людям щось пропонує. Ви тільки що сказали, ОПЗЖ – ні, солідарність – ні. Ходять чутки, Ярослав, що ви вийшли з СІЗО через те, що це було зручно тим, кому бракувало голосів на голосуванні в обласній раді, там керівництво області на той момент. Наскільки ці чутки відповідають дійсності? Ні, це просто чутки, це взагалі не так.
Тобто, ну, в мене більше розуміння, наприклад, зараз із нинішньою владою і «Слугою народу», ніж там із тією партією, від якої я раніше балотувався, яку я там очолював в обласній раді, для якої я дуже багато що зробив. А як але так сталося? Це так. Ж протилежні за своїми поглядами на те, якою має бути Україна, область, цілому політичні сили. Так, так. Я вам хочу сказати, що, мабуть, одним із факторів, чому я попав в СІЗО, це було те, що мої погляди із БПП не співпадали. Також проведіть аналогію, що з СІЗО я вийшов саме тоді, коли змінилася влада. Так. Тобто мене тримали адмінресурсом. Коли відповідні люди, які тримали мене цим адмінресурсом, просто в них не стало цього адмінресурса, ті, хто їм допомагали в цьому, втікли з країни, я буквально через 2 неділі був на свободі. Як тоді ви опинилися в БПП? Як взагалі ви почали працювати з Яринічем, На той момент це була нібито демократична сила. На той момент всі вірили в БПП. Давайте скажемо чесно. На той момент вони нам дарували якусь надію. Вони казали, що ми відстоюємо там суверенність країни і все таке інше. Тобто ми всі повірили, всі почали працювати, але по факту це вийшло не так. Я, ну, мої погляди на даний момент з ними не співпадають. В чому саме вони різняться? Та в всьому тому, що там не було навіть якоїсь там політики. Там не було якоїсь програми, там просто люди собі там відстоювали свої інтереси. Ви зараз говорите про масштаб області, чи ви говорите про масштаб України в цілому? Про діяльність колишнього президента Порошенка і усієї політичної сили? Я говорю свою суб'єктивну думку, що це було і в масштабах області, і в масштабах країни також. Чого тоді ви не одразу звідти вийшли? Ну от коли я дійшов до цієї думки, от тоді я і почав там, наприклад, казати свій антагонізм, да, після чого мене виключили з партії. От якісь конкретні питання, там, не знаю, виділення землі, чи там, які конкретні питання? Ну, вояків АТО, в чому ви не знайшли спільної мови? Та я не знайшов спільної мови того, що в нас в обласній раді просто не чують. Тобто, ну там, депутат обласної ради – це не той інструмент, за допомогою якого можна допомагати навіть своєму рідному окрузі. Ніхто не звертає уваги ні на твої там депутатські звернення, ні на твої голосування, ні на що. Є там відповідна вказівка. Ви дуже мало ходили, до речі, голосувати, як говорить статистика. Та я не ходив голосувати тоді, якщо ви звернули увагу. Опять-таки, давайте повернемось до того, що ви не виривайте з контексту, давайте буде в цілому дивитися. Тобто, з самого початку я не пропустив ні одного засідання. Я пропустив засідання тоді, коли на мене почався політичний тиск, адміністративний тиск, фізичний тиск і все інше. Звичайно. Я це вже пояснював, це всі чули, я думаю, ви чули в тому числі. Я пояснюю, як проходило голосування. Тобто там викликалася фракція, казали, що потрібно проголосувати ось так, ось так, ось так. І так вона голосувала. Я був з цим не згодний. І на даний момент також. А ви озвучували своє незгоду? Ну, звичайно. Ну, звичайно, озвучував. А з чим саме ви були не згодні? Ну, давайте назвемо хоч якісь конкретні. Дивіться, Анастасія, я вам скажу, що пройшло, наприклад, там 3 роки. Так? Там, ну, багато з чим я був не згодний. Назвіть хоча б 5 питань, з якими ви Я прошу, щоб виділяли, наприклад, якісь кошти на розвиток мого рідного регіону, їх виділяють там в інший регіон, наприклад, там, не знаю, в Олександрійський виділяють. Uh-huh. Або ще десь в іншому напрямку. Uh-huh. Я ще раз кажу, що от в такій формі роботи інструмент, саме, от, наприклад, там, ну, виборча посада депутата обласної ради, вона мало ефективна. Я перепрошую, але ви говорите узагальнені речі. Ну, тобто, якісь питання, десь хтось, якісь гроші. Я би хотіла чіткіше розуміти вас, які саме питання викликали у вас такий супротив, що аж ви захотіли залишити політичну силу. Я нагадаю, що все-таки ви писали заяву, потім її відкликали про залишення фракції, а потім вже фракція попросила вас піти. А я вам поясню, чому так. Тому що це на мене був фізичний тиск, і мене заставляли написати заяву, що я складаю повноваження депутата. Перший момент. Другий момент. Навіть ця заява, яка там була, була написана не мною. Потім, коли я про це дізнався, звичайно, я пішов і написав заяву там, і відкликав її, тому що я не хотів там складати свої повноваження і ні під яким тиском я їх не буду складати. Це моя життєва позиція. Я не тримаюсь там за посаду депутата обласної ради. У мене просто є моя життєва позиція. А який саме документ сфальсифікували, Ярослав? Я не буду казати точно, але, по-моєму, заява була написана не мною. Ви не писали заяву? Ні, не писав заяву про складання повноважень. Тобто, як мінімум, я її не подавав, я вам так скажу. Я пам'ятаю, що був тиск, дуже багато що з мене там просили, щоб я писав, там бізнес переписував, все інше. Я ж кажу, що там буде час, ми повернемося до цього. Можливо, там була ця заява, я не пам'ятаю. Ну наскільки так відновлюється в пам'яті, то цієї заяви не було. Але те сказати, що я її туди не подавав, це було 100%. Угу.
Не писала і не подавала. Те, що не писав, відсотків 90, те, що не, mm-hmm. те, що не подавав, ну, відсотків 100. Добре. Один. Ваша політична кар'єра досить стрімко розвивалась. Ви спочатку хотіли бути депутатом Верховної Ради. А чому хотів? Ну, бо не стали. Ні, ну, хотів і не став, це ж дві великих різниці. Як будемо говорити? Ви спочатку не стали депутатом Верховної Ради, а потім ви стали депутатом обласної ради. Не стали депутатом Верховної Ради, ви на окрузі, де Станіслав Березкін балотувався, і він у вас виграв. Як вважаєте, що вам завадило тоді пройти до Верховної Ради? Та багато чого. Ну, досвід. Те, як проходили вибори в нашій країні, те, як люди відносились до цих виборів. Ну, в першу чергу, це був там, ну, безцінний досвід, його потрібно було пройти. Я його пройшов. Угу. Вас не вибрали через брак досвіду, ви вважаєте? Ну, одним із факторів, так, це був брак досвіду. Ви маєте намір пробувати далі стати депутатом Верховної Ради? На даний момент ні. А як складеться життя в подальшому, я не знаю. Взагалі, яка ваша політична амбіція сьогодні? Її немає. Тобто? Ну, в прямому. Тобто ви не збираєтесь більше працювати в політиці, ви не збираєтесь представляти? Ну, я на даний момент, я на даний момент працюю в політиці, я на даний момент представляю свій регіон в політиці, але я для себе ще не вирішив, чи буду я на ці вибори, які будуть там рухатись далі, чи не буду. Ну, я поспілкуюся з людьми, якщо вони дійсно там далі готові мене підтримувати. Ще, ну, такої там глобальної розмови не було. Там, ви тільки що сказали, що у вас є рейтинг. Ну, рейтинг і бажання – це дві великих різниці. Звідки ви знаєте про свій рейтинг? Ви спілкувалися з людьми чи робили… Спілкувався з людьми робили соціальні дослідження в тому числі. Соціальні дослідження не я, а робили близькі мені люди і просто показували. А яка компанія займалася? Там це просто приватна компанія. Ну, вона має назву, очевидно. Ні, я не буду її озвучувати. Це просто робилося для того, щоб мені показати, щоб мене все-таки переконати, що потрібно рухатись далі. А на якому окрузі ви робили ці заміри? Робили на 101-му окрузі. Там, де ви балотувалися раніше? Ні, я там не балотувався раніше. Я балотувався на 100-му окрузі раніше, а потім працював по 101-му окрузі. А на 101-му робили, тому що ви маєте намір звідти балотуватися? Ще на даний момент не маю наміру. Тобто ці вибори, ну, пройдуть без вас? Ну, як ці вибори? 101-й округ – це округ виборів до Верховної Ради. А ці вибори будуть місцеві. В будь-якому випадку ці вибори пройдуть без вас? Ні, я не казав це. Я ще сказав, що я, наприклад, на даний момент хочу зустрітися із людьми, почути їхню думку. Якщо вони готові в подальшому мене підтримувати, то я тоді буду приймати рішення, і, скоріше всього, воно буде прийняте в тому напрямку, що я буду рухатись далі і буду балотуватися. З якими людьми ви хочете зустрічатися і про що ви хочете їм розказати? Тобто їхня думка ясно буде вам почута. Що ви їм можете запропонувати сьогодні? Свою роботу. А саме? Ну, вони бачили мою роботу. От я навіть, коли от мене не було там більше 2 років, я коли повернувся, мене зустрічають люди на вулиці. Мені дякують за те, що я для них зробив. Хтось дякує там за те, що я там врятував дитині життя. Хтось дякує за свердловину, хтось дякує за школу, хтось дякує там, не знаю, за підтримку дитини там на якійсь олімпіаді. Хтось дякує за те, що його дитина на даний момент, наприклад, там рухається, там в Європі виступає, там в каноє-клубі. Такого плану. Ну, я думаю, це багато чого значить. Мабуть, коли ви балотуєтеся до Верховної Ради або йдете навіть в органи місцевого самоврядування, зазвичай люди мають якісь конкретні плани. Це законотворча діяльність, якщо ми говоримо про Верховну Раду, і це все-таки більш глобальна історія, ніж просто допомагати точково. У вас є благодійний фонд, через який ви можете допомагати. Тобто, все-таки, очевидно, ви маєте якесь, повинні мати, якщо йдете в політику, аби ви вже в ній працюєте, якісь глобальні бачення, глобальні зміни. Ми зараз не йдемо до Верховної Ради. Ну, чому ми говоримо про Верховну Раду? Раду. Зустрічатися з людьми і питати, дивіться, в них їхні думки щодо вашої політичної діяльності. Дивіться, я вам скажу ще раз, що на даний момент вибори до Верховної Ради відбулися, я думаю, так, недавно, так? Коли вони будуть наступного разу, я думаю, про що... Про що тоді ви збираєтесь говорити з людьми на окрузі? Ну, зараз у нас будуть вибори місцеві. Так. І от я буду спілкуватися з людьми, тобто у нас є от якась там відповідна реформа, зараз ми там будемо обиратися в громади, зараз нас змінюється. Що ви можете їм запропонувати? Ви сказали, свою роботу, допомагати точково, чи все-таки ви бачите якісь глобальні зміни? Звичайно, глобальні. Тому ось що про це я вас питаю зараз. Глобально, в чому ми можемо допомогти? Як мінімум, у нас повинна бути якась політика. Ви розумієте, що у нас зараз склалося в країні? Я не знаю, можливо,
я в чомусь неправий, можливо, я там щось скажу неправильно, але це моя думка, і вона суб'єктивна, я одразу кажу. Чим у нас наповнюються бюджети? У нас зараз будуються заводи, у нас зараз є якась промисловість, чи у нас зараз підтримується там якийсь там малий бізнес, чи у нас є там середній клас. Я вважаю, його немає. У вас є, Ярослав, програма дій? У мене є програма дій, яку я буду озвучувати перед своїми виборцями. Вони зараз нас дивляться. У вас є ще можливість озвучити ще не програму дій. Де можна її побачити? Ви її зможете побачити, коли я буду проводити зустрічі з виборцями. Ви її зможете побачити там. Ми би її хотіли хоча б частково, хоча б там в якихось тезових речах почути зараз. Що вас саме цікавить? Депутат обласної ради Бублик. Лишається депутата обласної ради. Правильно я вас розумію? Правильно. Правильно. Ви збираєтеся добути каденцію, так? Так. Ви не збираєтеся залишати обласної ради? Ні. Ви закінчите свою роботу там? Так. Вірно? З чим ви там зараз є? Тобто, ви в обласній раді для того, щоб... Тепер вам слово. Я в обласній раді для того, щоб... В першу чергу, мій рідний район... Нагадаємо, це Вільшанський? Це Вільшанський район. Міг дійсно хоч якось розвиватися, і щоб я міг хоч чимось йому допомогти. На даний момент я пояснюю, от ви кажете, там, що ми говоримо про якусь там адресну, точечну допомогу, але вона тільки така є. Наприклад, у 2016 році одна із умов в Вільшанському районі, щоб не закрити центральну лікарню, це була, що ми відремонтуємо пологове відділення в Вільшанській центральній лікарні. Ми його відремонтували. Я його відремонтував за власні кошти. На даний момент це пологове відділення... За власні персональні свої кошти. Персональні свої. Була така умова. Цей пологовий будинок був відремонтований. Угу. Ну, дійсно був відремонтований. На даний момент його закрили. Нас віднесли до Добровілічковського району. Угу. Є такі, от, наприклад, села, як там Плоскозабузьке, де взагалі немає ніяких доріг, їх просто, в принципі, немає. Там є такі там участки дороги, де їх немає. Для того, навіть, щоб доїхати до Вільшанки, це вже, там, я не пам'ятаю, 35 чи 40 кілометрів бездоріжжя. Для того, щоб доїхати до Добровеличківки, це 70 кілометрів бездоріжжя. От починає народжувати там людина, там жінка якась. Їй потрібно 70 кілометрів по бездоріжжю ще викликати цю швидку допомогу, якщо немає можливості самому доїхати, поїхати ясно. На Добровеличківку. Да. Це очевидно. Я не говорю, що треба дороги. Треба програма державна і обласна, щоб ми не дивилися, що, наприклад, у нас сьогодні народилося в місяць не 12 дітей, а 6, і ми закриваємо пологовий будинок. А ми повинні думати в першу чергу за дітей, за людей, а не за економію. Ми повинні думати, як наповнювати бюджет, а не без як його економити. Без і ми зумов. Повинні ставити на посади професіоналів, які будуть приходити і будуть розуміти, як цей район залучати якісь інвестиції, як в цьому районі будуть сплачуватися податки, як в цьому районі можна зберегти цю школу, чи як в цьому районі можна зберегти цей пологовий будинок. А не як ми будемо думати, як його просто зекономити, щоб його закрити. От як ми так будемо думати, от наша нація не може тоді мати ніякого майбутнього. Ви, як депутат обласної ради, для свого округу, з якого ви обиралися, маєте намір займатися розвитком медицини. Я вас вірно зрозуміла? Наприклад. Це один із напрямків, в тому числі. Яким інструментом ви це збираєтесь робити? От... Тобто ви, там, скажімо, маєте пакет пропозицій до депутатів обласної ради. Ви маєте намір співпрацювати з політичною силою, яка так думає, як ви, однаково мислить. Ми говоримо про Вільшанський район, але ж в цілому то рада. Глобально працюємо, да, вас розуміє. Про всю область. Ось про що я вас хочу спитати. Тобто, з яким програмним документом ви працюєте сьогодні, якщо він є у вас свій персональний, як ви досягаєте цілей, один депутат, це складно. Якщо у вас нема персонального, з ким ви співпрацюєте в раді? Тому що одна людина, щоб вона не хотіла, чи як би вона не хотіла це зробити, вона не може цього зробити. З ким працюєте в раді сьогодні? Дивіться, на даний момент я ще раз повернусь до цього. Поясню, що в Раді я готовий співпрацювати і спілкуюся з усіма, хто мені може допомогти, там, в кого там є схожі погляди, такі, як у мене. Uh-huh. І з фракцією БПП, я з деякими людьми спілкуюся, але одної позиції в мене немає. З ними просто немає. На даний момент у нас будуть перевибори до місцевих рад. От на цих перевиборах до місцевих рад
Якщо все-таки щось потрібно і хочеться змінити, тоді потрібно пробувати заходити якоюсь більшістю і потім уже реалізовувати свою програму. Тому що я ще раз пояснюю, що самому інструмент депутата обласної ради, він являється неефективним. Тобто туди потрібно заходити командою. Перший момент. Другий момент, із-за чого я сказав, що є політики, є політичні діячі. Туди повинні зайти політичні діячі. Це повинні бути люди, які не будуть гнатися за своїм рейтингом. Це люди, які туди зайдуть, які будуть робити навіть якісь неефективні речі, як для себе, як для політика, для свого рейтингу, але ефективні речі для району, області і країни в цілому. Якщо немає політик рейтингу, він не може зайти в обласну раду, по простій причині його не оберуть. Я ще раз кажу, я не говорю, що він не повинен заходити з рейтингом, він не повинен боятися, що коли він буде робити якісь неефективні речі, що цей рейтинг буде падати. Тому що не одразу це можуть всі зрозуміти. Можливо, це буде там уже потім зрозуміло з часом. Але люди все-таки, я думаю, що зрозуміють, що робилося і що для них робилося, а що робилося просто для політичного рейтингу, де були просто там якісь цікаві гасла, так як у нас привикли робити, і все. Вам важливий ваш рейтинг на тій території, де ви працюєте? Ні. А якщо він не важливий вам, як ви збираєтесь потрапити знову до власної ради іншого рівня? Тобто, як ви збираєтеся допомагати своєму регіону, якщо вам не важливий рейтинг, виберуть вас люди чи ні? Ви зосередите свою діяльність на, ну, скажімо так, приватних засадах. У вас є благодійний фонд, який чимало зробив, ми про це багато читали в пресі. Сьогодні політика вам не цікава, ви будете якимись іншими способами досягати благополуччя вашого регіону. Я вірно вас розумію? Дивіться, якби мені політика була не цікава, я б не говорив би про майбутні вибори. Рейтинг, я не говорю, що я чіпляюсь за рейтинг. Я не говорю, що я щось обіцяю, те, що я не можу зробити. По-моєму, своєю роботою, яку я робив, я довів уже людям, що якщо щось казав, то я це дійсно робив. І за цього цей рейтинг є. Але триматися за нього я не буду. І там заходити якимись там грязними технологіями, ще чимось, я також не буду. Тобто, якщо люди захочуть мене вибрати, вони мене виберуть. У них буде відповідний там, не знаю, депозит довіри мені. Я його буду пробувати реалізувати і робити все від мене залежне. Але для того, щоб просто собі підвищити рейтинг, там обіцяти того, що я не зможу зробити, чи займатися якимись грязними технологіями, я цього робити не буду. Я думаю, якщо ви там аналізували дійсно мою діяльність, то вона в мене почалася політична з 14-го року. Я з 14-го року не сказав ні одного поганого слова на своїх опонентів. Ні одного. З їхньої сторони було багато всього. Але... Я думаю, що коли йдеться про вибори, то тут не питання того, що ви сказали на своїх опонентів, чи що опоненти сказали на вас. Очевидно, тут питання, з чим ви йдете до виборця, і що ви можете йому запропонувати. Ви розумієте, дивіться, я йшов до виборця, я йому пропонував, вони мене почули, вони мені повірили, вони за мене проголосували. Я думаю, я не підвів їх. Я думаю, що дуже багато людей мені вдячні за ту діяльність, якою я займався, і приватною, і політичною, як депутат обласної ради. І навіть той результат, який я показав, ну скільки за мене людей проголосували, я думаю, він говорить сам про себе. А ось який буде результат на цих виборах, ну от ми побачимо, потім будемо говорити про це. Тобто все-таки ми побачимо, бо ви на вибори підете? Піду. Ярославе, благодійний фонд. Ви займалися благодійною діяльністю тривалий час. В полі вашого зору, наскільки я зрозуміла, немає, скажімо, чітких категорій, там тільки люди похилого віку або тільки молодь. Це ті, хто до вас звертається і хто потребує допомоги. Хто займався благодійним фондом, поки ви займалися захистом своїм в судах? І чи це команда, мається на увазі інвесторів в тому числі, тому що що таке благодійність? Це значить, людина має можливості якісь, вона ними ділиться з іншими. Наповнюєте фонд тільки ви, чи все-таки маєте прибічників і однодумців? І на даний момент благодійний фонд був призупинений. Зараз ми працюємо над тим, щоб поновити його діяльність. На даний момент ми допомагаємо людям, але допомагаємо людям через інший благодійний фонд, через інші благодійні фонди, через інших людей, які небайдужі до нас, які на даний момент нам допомагають. Один з таких благодійних фондів – це «Філія добра». Одна з таких людей, яку я дуже поважаю, якій я дуже вдячний, і яка являється членом нашої команди, я не кажу моєї, я завжди кажу нашої, тому що це наша команда. Це Кристина Олексіївна, ви її знаєте.
Зараз ми працюємо над тим, щоб поновити діяльність благодійного фонду Ярослава Бублика. Коли вона буде поновлена, ми потім це анонсуємо. Припинили через те, що просто не було фінансування, правильно? Не було фінансування, тому що більшу частину фінансування благодійного фонду вона надходила від мене. Це всі розуміють, я це не один раз казав, і це так є дійсно. Є небайдужі люди, які допомагають, і допомагають не тільки грошима, які допомагають там і там якимись там адресними допомогами, допомагають якимись ідеями, організацією допомагають. Ну, багато таких людей є. Ви розумієте, що ну вклад він же ж не в тому, скільки ти грошей поклав. От, наприклад, от недавно ми відновлювали там стадіон в моєму рідному селі. Туди прийшли там хлопчики, і вони покосили ту траву. От він міг внести такий внесок. І я дуже вдячний йому за це, що в нього є якась там ну, своя там позиція, він приніс його і вніс. Але опять-таки, давайте повернемося до того, що повинна бути та людина, яка їх направить в правильному напрямку. Тому що там більше 2 років мене не було, і стадіон був заросший. Тобто все одно повинна бути людина, яка поведе за собою, яка дасть цей імпульс, і потім люди можуть там працювати, розвиватися. Ось це теж є дуже великий внесок, не тільки в фінансовому плані. Волонтерство певною мірою, так? Ти звичайно. Зможеш зробити руками, допоможи руками. Де сьогодні є приймальня Ярослава Бублика чи приймальня фонду? Як сьогодні можна з вами контактувати? Є приймальня Ярослава Бублика, вона знаходиться в Вільшанській селищній раді на 2-му поверсі. Там є кабінет адвоката Гірника Геннадія Станіславовича. І в цьому ж приміщенні там 2 кімнати, моя приймальня. Там ви ведете зустрічі з виборцями, правильно розумію? Так, і не тільки там. Я з людьми спілкуюся на вулиці, пересікаюся з ними, і самі вільшанці, і в районі, і не тільки в районі, і в телефонному режимі. Тобто я повністю відкритий для своїх. Я не скажу виборців, я скажу для жителів, давайте так скажемо. Що стосується благодійного фонду, цікавим був приїзд Леоніда Кучми в Кропивницький. Ну, це постать, і цікаво, яким чином ви змогли залучити його до співпраці з вами, як ви знайомі, і чи вас об'єднує тільки благодійна діяльність, чи ще якісь маєте спільні справи? Дивіться, нас об'єднує благодійна діяльність. Паралельно ця людина є для мене ну, авторитетом, показником в політиці. Зараз всі визнали, що це найкращий президент за всю історію незалежності України. Час коли ви показав. Говорите, всі визнали, то всі це хто? Більшість визнала. Давайте окей, скажемо на вашу так. Думку. Це на мою думку, я ж нікому її не нав'язую. Я вважаю це так, дійсно. На даний момент це так. Людина дуже багато зробила для України і продовжує робити в подальшому. Співпрацювали ми по дуже багатьох проєктах, тому що ця людина зробила багато для підтримки обдарованої молоді. І в тому числі і в Вільшанському районі, і в тому числі і в Кіровоградській області. За це я йому дуже вдячний. І якщо буде така можливість, то будемо співпрацювати в подальшому. Я думаю, все в нас буде виходити. Ярослава, кажуть, що ви родич. З ким? З Кучми. А ну, хто каже? Такі чутки ходять. Ну, я не знаю, я ДНК не робив. Я в Данилича спитаю, якщо він знає щось краще, він мені на це дасть відповідь. Я таке не чув. Тобто все-таки це на рівні чуток. Угу. Що стосується влади, от ви сказали, що Кучма був одним з кращих президентів, чи можливо навіть кращим, з вашої точки зору. Президент, який зараз очолює державу, мав величезний рівень підтримки виборців. Просто, наскільки я розумію, безпрецедентний, ще такого за часів незалежної України не було. Що ви скажете відносно діяльності нашого президента зараз? Дивіться, ще дуже мало часу пройшло перший момент. Другий момент, то, що Володимир Олександрович є дійсно сильною особистістю, це дійсно так. Мені навіть там доводилося з ним пересікатися, це дуже сильна особистість. Команда повинна бути в першу чергу. В першу чергу повинна бути команда, тому що одна людина не може зробити. І повинна бути команда професіоналів. Так, звичайно, вже пройшов деякий час, я з цим погоджуюся, щоб вже повинні бути результати. Але ну, сказати, що щось не виходить, я ще не можу. І надію, що такого ніколи не скажу. Я хочу вірити, що все вийде. І там у нас бережуться не тільки рейтинги, ми не будемо тільки спілкуватися про те, що там вибори якось там були виграні там технологічно і все інше, що ця людина дійсно доведе. І зі своєї сторони я розумію, що я дуже маленька людина, там, але буду старатися також допомогти, тому що є президент. В нього повірила більшість населення України. І ми повинні шукати... Ви би працювали в команді президента? Нинішнього? Частково.
працюю частково. А ви вже працюєте? Так. Співпрацюю, не працюю, а співпрацюю. Я ж казав, що я готовий співпрацювати з усіма, хто може щось зробити для там рідного краю і для України в тому числі. Співпрацюю, скажу, як є. Там є дійсно дуже компетентні люди, є сильні люди. Не всі. Але опять-таки час розставив все на свої місця. Хотілося б, щоб це було, ну, маленькою ціною. Останні події на Кіровоградщині, є таке поняття презумпція невиновності, невинуватості, так, по-моєму, це звучить правильно. Ви, як юрист, знаєте про це краще за мене, тому будемо її дотримуватися. Але, тим не менше, є факт затримання за підозрою у хабарництві очільника області. Коли ви дізналися про це, у вас розчарування не наступило в контексті рішення Зеленського саме цю людину призначити на посаду? Навіть у випадку, якщо справа буде, ну, тобто, людина не винувата, але все одно це, ну, вдарить по рейтингу, скажімо так, і президента, і виконавчої влади. Дивіться, ну, що для мене являється дійсно одним із показників позитивних, чому, ну, потрібно підтримувати цю владу і чому потрібно давати її там підтримку, ну, ту, яку ми можемо, те, що це губернатор, призначувальна особа президента. Але якщо я не говорю, що він винний, так не буду говорити, я ж не знаю, там це суд повинен винести це рішення. Ми не можемо там розкидатися, винна людина чи не винна. Але був прецедент, його затримали. Тобто немає якоїсь понятійної там такого, що хтось когось покриває. Це вже є результати. На даний момент ми також бачимо там багато там розслідувань, які доходять там до кінця. Це також є результат. На даний момент, що для мене ще являється результатом, те, що я там, ну, багато зараз їжу по території України, так, не кругом, але багато де робиться та сама інфраструктура. Це також є результат. До чого він приведе, покаже час. Але опять-таки просто зараз пускати там на владу всіх собак і казати, що це не так, це неправильно. В першу чергу повинно, треба постаратися самому допомогти і думати, що все залежить від нас. Ви розумієте, там починають, ну, там навіть ми спілкувалися, хто вам більше імпонує, це там патріотичні сили чи не патріотичні сили. Ну, це, ну, як ми можемо зрозуміти, хто патріот, то не патріот. Що патріот той, хто спілкується українською мовою, той, хто спілкується російською мовою, не патріот, це не так, це вже час показав. Ну, там деякі кажуть, що патріот той, хто не викине, наприклад, ну, там, сміття де йому завгодно, а викине його в сміттєвий бак. Той, хто заплатить чесно податки, ви розумієте, це все час покаже. А ми, в свою чергу, повинні починати із себе. От коли ми почнемо з себе, тоді це почне давати якийсь результат. Тобто, ну, є... вас ця історія не засмутила і не розчарувала? Ні, ні. Ну, так буває. Ну, що ми можемо зробити? Ви знаєте, є такий народний артист України Гаденко Марен Ільич. Це мій друг, я з ним в дуже гарних відносинах. І він каже, що люди заслуговують, Бог дає їм ту владу, на яку вони заслуговують. Я розумію, що це десь абстрактно. Але якщо це, ну, більш так подробно розібрати, то, ну, за кого ви проголосували, як вас змогли переконати, кому ви віддали свій голос, от на те ми й заслуговуємо. Дивіться, на початку програми ви сказали, що розчарувалися на якомусь етапі, я так розумію, і в президентові Порошенко, я правильно вас зрозуміла? Так. І у всій вертикалі, яка його представляла по всій державі. Я не можу сказати всі вертикалі. Ну, ж не можу сказати, що вся вертикаль була там непрофесійна чи ще щось. Ну, багато чого було зроблено дійсно і там корисного для держави, але по факту так розчарувався. Ну, є на даний момент там 5 років, і от по аналізу цих 5 років розчарувався. Угу. За яких обставин ви перестанете співпрацювати з нинішньою владою? Що вас змусить поставити крапку в цій співпраці? Ну, коли, скоріше всього, там будуть ставитися якісь приватні інтереси вище, ніж інтереси держави. Що ви думаєте з приводу рішення поділити Кіровоградщину, ну, взагалі Україну переформатувати, але в тому числі ми говоримо про область, бо нам це цікавіше, поділити Кіровоградщину на 4 райони? Не знаю, час покаже. Чесно скажу, я думаю, що все одно потрібно рухатися і рух вперед – це завжди гарно. З вашої точки зору, це рух вперед? Це рух вперед. А чим ви це аргументуєте? Ну, які преференції отримує область від того, що тепер вона так адміністративно поділена? Ну, дивіться, як мінімум, ну, її розділили там на 4 частини. І я дуже в це надіюсь, я вірю в це, що та людина, яка буде очолювати, наприклад, один із цих там регіонів, що вона буде все одно ближче сюди,
в неї буде більше можливостей, більше часу уділити своєму рідному, ну там це район буде вважатися, своєму рідному району і докласти більше зусиль для того, щоб розвивався ось цей рідний район. Ви вивчали ситуацію, як саме тепер буде здійснюватись фінансування, яким чином будуть люди... А воно ще не зрозуміле. Ми не розуміємо, ми скоріше всього це зрозуміємо, ну, після виборів. А з чим пов'язані вибори і таке рішення уряду? Ну, тому що, дивіться, як мінімум будуть вибори там до громад, так? Потім, я думаю, ще буде все одно форматуватися це все. І потім ми будемо це розуміти. Ви подивіться, навіть там та сама виборча система, ми до кінця не розуміли, як вона буде проходити. І мені зараз до кінця ще не зрозуміло, як вона буде проходити. Я трошки відслідковував цю ситуацію. І там виходить, коли ну, там, вирішували до комітетів, було там одна кількість правок, після того, як воно вийшло з комітету профільного, інша кількість правок, потім зайшло в Верховну Раду ще більше правок, потім спочатку говорили і там писали в новинах, що залишаються все-таки області так, як вони були. На інший день ми вже дізнаємося про те, що їх все-таки розділили, там, як мінімум, нашу Кіровську область на 4 частини, ну, там, інші області в тому числі. Пане Ярославе, вже від вас зрозуміло, що ви будете працювати все-таки в політичному полі, ви вже зараз там працюєте. Уже я зрозуміла, що ви будете все-таки, очевидно, балотуватися у цих виборах. Хто буде вашою аудиторією? Той же район, де ви працювали раніше, тепер уже ви дозмінений, чи якась інша територія? Так, так. І за чиєї підтримки? Дивіться. Ви будете працювати самовисуванцем, можливо, на якусь із позицій балотуватись, чи все-таки ви знайшли собі вже політичного партнера? Дивіться, на даний момент, що я хочу сказати, що завжди потрібно працювати в тому самому регіоні, з якого ти виходив. Тому що якщо ти тікаєш з того регіону, з якого ти виходив, перебігаєш в інший, це показник того, що тебе тут люди вже не сприймають. Якщо тебе тут люди не сприймають, тоді ми вже переходимо в категорію з політичного діяча в політика, чого я не хочу. Я про це вже говорив. Підтримку на даний момент ну, мені імпонує дві політичних сили. Перша імпонує політична сила – це нова створена партія «За майбутнє». Інша – це «Слуга народу», тому що це влада, і владі потрібно допомагати. Тому що якщо ми будемо тільки заважати і казати, що ні, не так, то тоді нічого не буде виходити. Я ще раз кажу, потрібно забути про рейтинги і все-таки попрацювати для народу. Ви вже маєте якісь пропозиції для себе? Маю. Озвучити? Не буду ще озвучувати, прийде час озвучити. Як вважаєте, історія з СІЗО із таким досить скандальним залишенням фракції БПП? Та немає там ніякого скандалу. Я ще раз кажу, це було штучно залите болото, всі розумні люди це розуміють. І з людьми я спілкувався, всі це чудово розуміють. І я вам хочу сказати, що цією історією вони мені додали тільки життєвого досвіду, додали більше якогось стержня. І, мабуть, ну, знаєте, там не потрібно жаліти про те, що було. Значить, ну так, ну, так боженьки було угодно. От він мені щось показав, чого ще навчив, а в політичному напрямку, мабуть, це тільки додало. Ви не втратили, вважаєте? Ні. Тільки здобув. Суди ще тривають? Так. І вони рішення ще не винесене? Ні. За вашими відчуттями, яким воно буде і як швидко закінчиться ця історія суду? Я не можу сказати, як швидко вона закінчиться, тому що це вирішує не я, а вирішує суд. Я впевнений, що я не винний. Це все повністю видно на даний момент. Час це доказав мої адвокати, яким я дуже вдячний. Також це доказали і доказують в подальшому. Ми бачимо, що тільки коли в нас не стало політичного і адміністративного тиску, справа почала розглядатися відповідно тих документів, які є згідно чинного законодавства. Все ставилося на свої місця. Так що я впевнений, що там буде оправдальне рішення, оправдальний вирок. І я навіть не в якій інстанції зараз судова справа? В першій інстанції. Будемо чекати. І ще саме головне, що в першій інстанції, але так звані потерпілі, вони навіть не з'являються туди, не з'являються туди вже більше року. Тобто це, ну, ось цей показник, що це все було створено штучно. Будемо чекати разом з вами на результати цієї справи. Сподіваюся, що ми будемо в колі тих, кому ви про них повідомите, а ми відповідно повідомимо про це своїм глядачам. Я вам дякую за розмову сьогодні і, очевидно, зустрічатись будемо ще раз. Ви все-таки плануєте бути у виборчому процесі. Якщо будете запрошувати, ви ж бачите, ви запросили, я приїхав. Дякую. Я вам.